У свої 11 вона вже розумніша за Ейнштейна. Британська школярка Керіс Куксамі Парнел здивувала світ своїм IQ. Коефіцієнт інтелекту дівчинки сягнув 162 балів. Менше було навіть у Альберта Ейнштейна та нині у Біла Гейтса. Керіс перевищила їх на цілих 2 бали. За шкалею у дівчинки не лише інтелект. У неї неабиякі амбіції. Вже заміряється на посаду прем'єр-міністра країни. Та спершу готова очолити і Банк Англії.